Зараз будемо говорити про російських військових, які, на відміну від українських сил повітряної оборони, не вміють збивати безпілотники. Тому прильоти дронів по Москві частішають. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Мовляв, безпілотники – це важка ціль, а ворогу бракує досвіду у захисті власного неба. У ніч, я нагадаю, проти вівторка російська столиця вчергове зазнала атаки безпілотників і знову ж постраждала одна з веж бізнес-центру Москва-Сіті, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Ну і росіяни ремонтують Керченський міст. Про це свідчать супутникові знімки, оприлюднені в мережі. Поблизу ушкодженої ділянки встановлені два монтажні крани. Ну і варто нагадати, внаслідок атаки надводних дронів 17 липня був суттєво ушкоджений один з прольотів цієї незаконної конструкції. Тоді рух мостом зупинили. Утворилися кілометрові затори. В Росії назвали атаку на Керченський міст терактом, а також заявили, що зможуть полагодити його не раніше листопада або ж навіть у грудні. Зараз доєднуємо Андрія Юсова до ефіру. Це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, наші вітання вам. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Рашисти вірять, що оці бойні загородження з арматурою там різною захистять оцей Керченський міст, і в тому числі той прольот, який впав, і оту техніку, якої нині там багато. Ми маємо змогу бачити її завдяки супутниковим знімкам, які зараз у широкому доступі. Давайте два аргументи, як мінімум, чому рашисти помиляються у тому, що ці бойні загородження, цей міст, цю споруду незаконну захистять. Ну, ми вже неодноразово чули, зокрема, і по відношенню до цієї незаконної споруди, що вона максимально захищена і всіма силами і засобами охороняється, і їй нічого не загрожує. Тим не менше, вже двічі відбувались, ну, скажімо так, інциденти, ексеси, бавовна, кара Божа, яка спричиняла істотні руйнування цієї незаконної споруди, ну, відповідно, зупиняла рух і призводила до додаткових витрат в бюджеті рашистів і зупинки експлуатації цієї споруди для перекидання ворожої техніки, сил і засобів на тимчасово окуповану українську територію. Це означає, що подібні ексеси цілком логічно будуть продовжуватись і в майбутньому. До того періоду, поки українська територія не буде деокупована, а незаконні споруди, включно із цією, яку вони називають Кримським мостом, ну, відповідно, не буде демонтовано. Пане Юсов, щодо самих ось цих загороджень, ось цієї конструкції, чи є розуміння, що це і як воно виглядає? Це якась там сітка рабіця, чи про що йдеться, от з чим ми матимемо справу? Йде мова про конструкцію, яка має перешкоджати надводним дронам для влучання по Кримському мосту. Конструкція, в принципі, робиться з підручних матеріалів, вона не є високотехнологічною, і, зрештою, стратегічно це ні на що не вплине. Але люди бігають, суетяться, це цікаво спостерігати там. Весело. Та. Стосовно так, самої Росії безпосередньо, тут секретар Ради нацбезпеки і оборони України вважає, що може відбутись ще один заколот з походом на Москву у Росії. Як ви вважаєте, а хто може, ну, скажімо так, стати отим тою іскоркою, так, отим очільником того заходу, чисто теоретично, отого заколоту? Ну, у нас, звичайно, є міркування з цього приводу, але якщо ми зараз назвемо якесь конкретне прізвище, ми можемо перешкодити в підготовці цього прекрасного проекту і можемо завадити втілити його в життя. Тому нехай готуються, і справді в помираючій імперії є чимало бажаючих, ну, забезпечити собі майбутнє вже в постпутінській Росії або те, що від неї залишиться. Є багато конфліктів всередині вже російських і путінських навіть еліт, і вони, звичайно, будуть лише наростати. Те, що ми побачили з історією Пригожина, ну, це така певна верхівка айсберга. Всередині там також дуже багато цікавих процесів. А ще за останні декілька днів там якось багато воєнкоматів горить внаслідок
з'єднання з коктейлем, так, для Молотова, а нині, мабуть, коктейлем для Путіна. Знову ж таки, яким ще структурам в Росії, на вашу думку, не вистачає знайомства з цим напоєм? Ну, бачите, бандерівські смузі стають популярними і на Росії. І справді ми констатуємо, що на території РФ тривають різного роду конфлікти, в тому числі протести проти насильницької мобілізації, протести проти загарбницької війни в Україні. І оскільки диктаторський режим Путіна придушив будь-яку іншу мирну форму протеста, оскільки опозиціонери або сидять по тюрмах, або вбиті, або змушені мігрувати, власне, у людей, які справді готові чинити опір цьому кривавому режиму, інших інструментів не залишається. Тому, звичайно, це сигнал, що на продовження мобілізаційних заходів в Москві буде спричиняти все більший опір, і в тому числі ось таку реакцію. Щодо сьогоднішніх новин з Росії, я говорю про появу там дронів, безпілотників і ось ця повторна атака на Москва-Сіті, бізнес-центр їхній ось цей. Ви знаєте, я от сьогодні кого не питаю, з усіма спілкуюся і намагаюся з'ясувати, що ж це взагалі таке могло бути і чому це сталося. Може, ви знаєте? Ну, чому це сталося, насправді дуже проста відповідь. Це сталося тому, що путінська Росія напала на Україну і розв'язала геноцидну війну проти українців. Саме це є причиною всіх інших негараздів, яких останнім часом спіткає путінська економіка, інфраструктура, рашистська територія і все, що на ній знаходиться, пов'язане із війною проти України. І, звичайно, це буде продовжуватись, поки рашисти не покинуть територію України і не відновлять український суверенітет станом на 91 рік. Все інше, зрозуміло, ми можемо наводити багато яскравих епітетів і порівнянь. Бавовна, НЛО і багато чого іншого. Але головну причину пересічні мешканці Москви мають для себе розуміти. Це біда і біди, які будуть летіти на територію цієї країни, цього утворення, пов'язана із прямим наслідком жахливої, кривавої, злочинної війни, яку їхня держава розв'язала на пальці. Пане Андрію, а перемістимо, змінимо фокус уваги з Росії на Білорусь, якщо ваша ласка. Білорусі вагнерівців, які там, і їхні ІПСО, які спрямовані проти наших союзників-поляків з виходом до кордону, спробую прорізати так шлях Сувальським коридором. Яка інформація є у вас? Що вагнерівці роблять нині? Чи все це просто? Чи є якісь рухи? Ну, насамперед, звичайно, коли кілька тисяч бойовиків, терористів, людей з бойовим досвідом знаходяться на певній території, це потенційна загроза і фактор небезпеки, які треба вивчати, на які треба зважати і протидію, якому треба готувати. Що, власне, і відбувається і з боку України на північному кордоні, і з боку наших союзників і партнерів. Але в цілому, звичайно, зараз це не те угруповання, яке станом на сьогодні становить реальну небезпеку. Проте легковажити цим не можна, і ніхто цього не робить. Всі необхідні заходи вживаються. Якщо говорити про ІПСО, так, така мета і завдання таке перед собою ставлять і вагнерівці, і тандем Лукашенка-Путіна. Відволікати сили і засоби, увагу наших партнерів по НАТО, Європейському Союзу, створювати якісь додаткові точки напруги і зони небезпеки. Але з іншого боку, це вже певне ІПСО, яке можна порівняти з пострілом у власну ногу, тому що подібні провокації вже змушують, наприклад, Польщу посилювати власний сектор безпеки і оборони, посилювати увагу до білоруського кордону і, звичайно, пропрацьовувати більш детально різноманітні сценарії реагування. Тобто внаслідок цих дій, так чи інакше, готовність до протидії різноманітним викликам з боку наших союзників в НАТО, Європейському Союзі лише підвищується.
Щодо появи диверсантів в Україні, от теж хотілося б розпитати. У нас сьогодні тут з'явилася новина про те, що, значить, намагалися на півночі України перетнути кордон російські диверсанти. Там ціла група була, якщо не помиляюся, 4 озброєних особи в Збройних силах України. Підтверджують цю інформацію, зокрема Сергій Наєв про це говорив сьогодні. Якщо в цілому говорити про ось ці намагання, наскільки вони регулярні і чи є розуміння, яка є мета? От зрозуміло, що не пройшли, але якби пройшли, ну то що планували робити тут? На жаль, це не поодинокі випадки і не перші випадки. Останнім часом спостерігається активність російських ДРГ, зокрема на північних наших кордонах, і вона часто супроводжується із відверто воєнними злочинами, тому що часто об'єктами терору цих диверсантів і терористів стають мирні мешканці, цивільна інфраструктура. А завданням, оскільки враховуючи чисельність, є постійне відволікання українських сил і засобів і сил оборони на північний кордон. Тобто це одне з ключових завдань. Ну і власне продовження того терору, який рашисти здійснюють по відношенню до українців в різний спосіб. Від терористичних атак і ударів, свідомих ударів по об'єктах цивільної інфраструктури, до спроб проривів рашистських ДРГ, метою яких є в тому числі свідома шкода цивільному населенню, цивільній інфраструктурі. Щодо діяльності росіян на окупованих територіях, ну тут, напевно, і в контексті цивільного населення треба питати, чи змінюється ось цей підхід, і які, точніше, навіть не підхід, ставлення, коректніше буду сказати, та і які чинники на це впливають? Новини з фронту, вони відбиваються на тому, як росіяни ставляться до українців під окупацією? Безумовно, впливають, і дуже важливо, щоб ми всі з вами розуміли, і світ розуміє, і світ розумів. Ставлення до українців на тимчасово окупованих територіях – це, власне, ставлення до народу, який підкорений, завойований, ставлення як до потенційних ворогів, ставлення як до людей, які несуть потенційну загрозу окупантам. І в силу цього продовжується масове порушення громадянських прав і свобод, продовжуються воєнні злочини, так звані жорсткі і жорстокі фільтраційні заходи, тому що в цілому населення на тимчасово окупованих територіях, звичайно, ставиться до рашистів досі не як визволителів, не як до якогось братського народу, і, звичайно, ставиться як до окупантів і вбивць, ким вони і є. Окупанти і по перехопленнях, і по оперативній інформації, і рядовий склад, і середній офіцерський, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, відзначають навіть в розмовах між собою, що, звичайно, вони на цій землі чужі. І, звичайно, до них ставляться, як до окупантів і чужинців. І це ставлення не зміниться за жодних обставин, відповідно, поки останній рашист не покинув українську територію. А що в Криму і у рашистів в першу чергу, і з настроями, і з діями, враховуючи, що незаконна споруда автомобільне сполучення виключає, не можна, а залізнична там, якщо я не помиляюсь, теж функціонує так 7 на 8. А Джанкойський міст, все, принаймні з тих фотографій, які ми бачили, і відповідно логістика порушена. Що у ворога на окупованому ними же Кримському півострові нині? Ну, в Криму, з одного боку, ми з вами чуємо багато, часто і регулярні новини про бавовну, яка насправді дуже важливим знаком є, підбадьорюючим для населення українського тимчасово окупованого півострова. Це означає, що деокупація, робота над деокупацією ведеться. А з іншого боку, є активізація опору, власне, місцевого населення окупантам. І в тому числі з використанням тих самих бандерівських смузів, про які ми вже говорили з вами раніше. Це відзначають в своїх документах. Окупанти намагаються посилювати репресії, і Крим сьогодні значною мірою це найбільш закрита територія в багатьох сенсах і найбільш жорстка в плані репресивного апарату, навіть серед тимчасово окупованих територій, але тим не менше протестні настрої там відзначаються. Якщо говорити про поведінку самих окупантів,
Ми вже відзначали, що багато з них, хто мав таку можливість, кому дозволили, вже свої сім'ї вивезли. І цінні речі, майно і документи так. Почули. Дякуємо вам за ваш час, за те, спасибо, що та поділилися інформацією. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, з нами на відеозв'язку.